Отже, ширком навішав карний майданчик, туди навіс, тут боротьба, і виходить голкіпер, Вікторій забирає в руки. І Марченко номер 17. Контрвипад штурма, переведення на лівий фланг, доходить м'яч до Курілова. Курілов, що продумує Дмитро в цьому епізоді, пробиває і Решетняк. Переводить на партнера, не проходить передача, Кілініч. Момент у Вікторії, і ледь у вас не ворота там. Захисник штурму вибивають кулу. Переведення. Ну і момент зараз, як же не забуває в цьому епізоді. Цікаво, чи не буде пенальті. Там у Литвиненко здавалося, що був замах рукою. І чи не буде просити гравці штурма? Не будуть, судячи з усього. Так, грає вперед. Підбирання за штурмом. Ширков. Тут Кілініч пробиває і забиває. Кілініч 1-0 стає рахунок. Владислав Кілініч. Дальній постріл і голкіпер штурма не справляється з ним. Грає вперед. Підбирання за штурмом. Ширков. Підбирання за Бобином. Пробиває. На місці голкіпер штурма. Микита вирішив дальній постріл. Атака Вікторії, прихота. Той далі на партнера. Момент і забирається голкіпер штурма. Ширков на партнера. Коник пробиває, заблокований цей удар. Литвиненко на куту. Азімов намагався вибити, тут підбирання за рівком, Рибак прокидає, опонента пробиває. Ну, зараз достатньо гаряче було в першій рахунок 1-0, гадаю, і господарі забили. Дальній постріл Владислав Кілініч відкрив лік м'ячем у цьому матчі. Кидання за боковою, прикопкою в карний майданчик, небезпечно, момент, поперечка! Зараз момент ще через себе пробивав Іларіонов, ну і лише Марченко Сергій в цьому епізоді вибиває м'яч на кутовий. Ну а в нас Акопян отримає попередження, отримує жовту карту. Рабачука, Раменчук, праворуч Іларіонов. Що придумає Іван, перебирає під білу. Тут же його обкрадає Рибак. Не дощав. На Рибака немає положення. Рибака не було, здавалося, положення поза грою. М'яч в ворота. Романчука, Романчук, праворуч Іларіонов. Що придумає Іван, перебирає під лілу, тут же його обкрадає Рибак. Не дощав. На Рибака немає холодів. Рибак. Один-один. Литвиненко, тоді на партнера, момент ще один у Рибака, момент ще, 2-1, Дубль Рибака, і зараз герой просто епізоду, ну а Литвиненко, він привозить, ну і верто привозить, 1-1, Литвиненко, тоді на партнера, момент ще один. Ігрового дня суботи, як бачимо, не скучно подивитися, але й не може бути в матчі прем'єр-ліги. Штурм перевертає матч. Буквально поруч. Рибак. Фол проти нього. Ні. Залишає арбітер. В цьому епізоді дозволяє зіграти. Oh!
Ми зовсім згодом, я думаю, буде пауза, подача. Тут голкіпер Стурма впевнено грає. Але зараз було важливо, дуже важливо зіграти надійно. Це не дається побити. Кілініч на підбиранні. Навіс моменту Вікторії. Ну там Телятник вже положений поза грою. Ігрового вікенду другого туру чемпіонату ХПЛ. Подача туди на дальню стійку. Ну зараз непогано. Підбирання за гравцями Вікторії. Ширков полить. Це буде попередження. Жовта картка Богдану Ширкову. Вибачається капітан і організатор Штурма. Ну і на своїй половині поля Штурм. Безперечно, де мусить бути. Перевага до 1. Потрібно відстояти. Це Хілініч на підбиранні. Потрібно пробивати. Пробиває вищий воріт. Що цікаво, що в першому голі. Чудово. Удар. І забирає знову голкіпер Штурма. Романчук. Грає на прикоту. Ширков. Ну все, матч завершено. Вітаємо команду Богдана Ширкова з перемогою, вольовою перемогою. Команда Вікторія поступається. Дякуємо всім за...